Щоб навчитися запобігати та рятувати, 1 вересня у День знань кілька сотень курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності склали урочисту присягу на вірність українському народові. Студенти-першокурсники проголосили урочисту клятву. На фоні тих подій, які відбуваються в нашій державі, на Сході, на фоні тої великої кількості надзвичайних ситуацій, які стаються, де гинуть наші рятувальники, вони все ж таки прийшли до нас навчатися, усвідомлюючи, що через певний час вони нестимуть це гасло «Запобігти, врятувати, допомогти» і вступили до лав нашої дружної пожежно-рятувальної родини. Цього року на навчання до університету вступили представники з 19 областей України. Павло Кравченко приїхав з Києва. Він один з тих курсантів, які продовжують родинну пожежно-рятувальну традицію. У мене працював батько в пожежній безпеці, зараз працює брат. Я вирішив продовжити таку невеличку сімейну династію. Мене ніколи не лякала відповідальність і я думаю, я зможу з цим впоратись. Моєю мрією завжди було допомагати людям, допомагати сім'ям, в яких є десь проблеми, і допомагати дітям. І для себе я зрозуміла, що саме цього не можуть навчити тут, в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Привітали курсантів, керівництво університету, чільники профільних відомств. Головне побажання – гідно дотримуватися присяги на користь України і зміцнювати авторитет самої служби, непростої і дуже відповідальної.